усім! З вами Анастасія Ілощук, а це означає, що ви дивитеся рубрику «Celebrities News». Хочете знати усе про наших улюблених зірок? Тоді пропоную вам топ-5 карколомних новин зі світу шоу-бізнесу. Готові? Поїхали! Опубліковано список найбільш високооплачуваних молодих зірок світу. Російська співачка Алла Пугачова і телеведучий Максим Галкін обвінчалися. У світі вирує нова тенденція – колір волосся під одяг чоловіка. Меган Фокс переймається, що ніколи більше не зможе мати дітей, та чернівчанка Таяна презентувала новий альбом української поп-музики. Опубліковано список найбільш високооплачуваних молодих зірок світу. За рейтингом журналу Forbes на першій позиції опинився Абель Тесфайє, більш відомий як The Weeknd. За рік він заробляє 92 мільйони доларів. На другому місці канадський поп-співак Джастін Бібер. Він заробляє 83,5 мільйони. На третій позиції британська співачка Адель. Російська співачка Алла Пугачова та телеведучий і гуморист Максим Галкін обвінчалися. Після 6 років подружнього життя Алла Пугачова і Максим Галкін нарешті дали обітницю перед Богом. Алла Пугачова подякувала своїм шанувальникам за підтримку і назвала цей крок найбільш важливим за її життя. У світі вирує нова тенденція – колір волосся під одяг чоловіка. Нова співведуча Майкла Щура на телепроєкті, який виходить на каналі «Перший національний» Ярослава Кравченко, на своїй сторінці у Фейсбук підписала світлину так. Колір манікюру під колір краватки чоловіка – минуле сторіччя. Колір волосся під одяг кофти Щура – ось must have. Меган Фокс переймається, що ніколи більше не зможе мати дітей. Усім відомо, наскільки акторка любить займатися дітьми. Їх у неї троє, та вона була б не проти іще поповнення. Як зазначає сама акторка, вона навряд чи зможе цього зробити. «Я не знаю, чи переживу нові пологи та вагітність», зазначає Меган Фокс. Чернівчанка Таяна презентувала новий альбом української музики. «Тримай мене» – нова робота української співачки з продюсером Аланом Бадоєвим. Альбом об'єднав у собі 7 україномовних пісень, 6 з яких тільки вийшли у світ. Нагадаю, що лід-сингл альбому за кілька годин після виходу у світ набрав 1 мільйон переглядів на українському ютубі. На сьогодні все. З вами була Анастасія Ілощук і її рубрика «Celebrities News». Ми про зірок знаємо усе і навіть більше. Побачимось!